Доброго ранку. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Шість немовлят народилося вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них двоє дівчат та четверо хлопців. Про це повідомила чергова акушерка закладу Лідія Ланкевич. Найбільша вага малюка – 3 кг 850 грамів, найменша – 3 кг 100 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявлено двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 39 випадків порушень правил дорожнього руху. А саме неправильний проїзд перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, керування автомобілем, розмовляючи по телефону та невикористання ременя пасивної безпеки. Зафіксовано одне ДТП. На службу 102 надійшло 64 виклики. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпивання алкоголю в громадських місцях, повідомив Роман Мартинюк. 70 нових контейнерів для збору ПЕТ-пляшок встановили у Хмельницькому. Такими баками повністю облаштували мікрорайони Виставка та Озерна. За словами начальника відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяни Цип, контейнери для збору ПЕТ-пляшок мають встановити в інших мікрорайонах обласного центру до кінця жовтня. Облаштовує та обслуговує баки для збору ПЕТ-пляшок приватна компанія, яка, нагадаю, цього року виграла конкурс. Зібрані пляшки щотижня відвозять на сортування і пресування, після чого їх передають на переробку. Первинне сортування – це відокремлення ПЕТ-пляшки з метою його недопущення для складування на полігон. Приватний підприємець використовує його як вторинну сировину і передає для переробки, для виробництва досить потрібних товарів подальшому. У своєму договорі він прописав, що він протягом цього року має встановити 180 контейнерів для ПЕТ-пляшки. Перші 100 контейнерів він вже встановлює. На даний час встановлено вже 70 контейнерів, і в нього так тижнями йде завантаження по місту. От в кінці тижня він виставляє наступну партію 20 контейнерів по місту. Детальніше про те, як і де облаштовують контейнери у Хмельницькому, дізнаєтесь у наступних випусках новин. Сьогодні у виставковій залі в Кам'янець-Подільському відкриється перша виставка робіт керівників гуртків районного будинку школяра «Мистецьке розуміття Кам'янеччини», розповіла її ініціатор Юлія Степанюк. У ній будуть представлені вироби майстрів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва в техніках гобелен, валяння вовною, бісероплетіння, в'язання гачком, різьба по дереву, ляльки-мотанки, живопис та графіка. Найбільше робіт – 16, представить живописець Христина Мельник і Юлія Степанюк, яка виконала 15 гобеленів. Гобелен – це робота, виконана з ниток, це декоративне ткацтво. Ниточки натягуються на підрамник дерев'яний і плететься задумка, яку ти собі там уявив. У мене більше роботи в напрямку патріотичному. Багато представлено натюрморти, такі з декоративними орнаментами українськими. Є також пейзажі наші українські, зимове село, Кам'янець-Подільська фортеця. Є квіти, дерева зображені. В живописі також українське село, квіти, калина, соняхи. Відкриється виставка «Мистецьке розмаїття Кам'янеччини» сьогодні о 14-й годині у виставковій залі на Соборній. Вхід безкоштовний, розповіла Юлія Степанюк. Подивитися роботи керівників гуртків районного будинку школяра можна буде до 22 серпня. За словами організатора виставки Юлії Степанюк, першими її відвідувачами будуть учні та вчителі Кам'янець-Подільського району. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8-й. Побачимось!